Святкування Дня міста розпочалось вже сьогодні. Просто зараз на площі Героїв Майдану проходить виставка тюнінгованих авто «Дніпр Фаст Карс». Глядачам представлено близько 50 машин різних марок та класи, серед яких є автомобілі-призери чемпіонатів України. На заході також перебуває наша журналістка Інна Таранець. Інно, скільки людей зібралося на виставці? Вітаю студію. Як ви бачите, позаду мене зібралось кілька сотень людей. Хто з них розбирається в автівках, хтось просто прийшов помилуватися гарними тюнінгованими машинами. За словами організаторів, захід збирають уже вчетверте. Цього року зібралось близько 50 машин. Минулоріч це було близько 30 автомобілів. Організатори кажуть, що учасників будуть нагороджувати за їхні виступи, будуть дарувати паливо, мастила, там ще якісь речі для автомобілів. Власне, прошу пряму мову від організатора. Это мероприятие, оно посвящается ко дню города. У нас уже 4 года подряд мы организовывали на день города финал чемпионата Украины по драгрейсингу. И проходил он у нас раньше на набережной. В этом году, к сожалению, с определенных, так сказать, моментов коронавируса и всего остального, не сложилась у нас возможность в организации. Поэтому мы, как по традиции, перед днем города решили все-таки вывести все свои автомобили, спортивные, красивые или просто, скажем так, высшего класса, чем средние, и показать для нашего города. То есть, основные марки – это Mercedes, BMW, Audi и Muscle Car. Классные машины. Но я могу про свою, наверное, рассказать. Ну, это один из самых быстрых автомобилей в Украине данной марки. То есть в ней порядка 800 сил, и как бы на данный момент в прошлом году она получила звание чемпиона Украины. Ну, как бы третье место в общем зачете в чемпионате Украины. Для глядачів тут також запланована розважальна програма та конкурси і теж з призами. Ну і всі бажаючі, звичайно ж, можуть фотографуватися з автомобілями. Студія. Дякую, Інно. Це була Інна Таранець з виставки тюнінгованих авто «Дніпр Фаст Карс».